Привіт, мої друзі, підписники групи Лектори про станки схеми для початківців контакти в Фейсбуці, також мого каналу. І так, і що ж, сьогодні все, Всемирний день радіолюбителя. І що ж, вітаю вас, шановні підписники групи Лектори про станки схеми для початківців контакти в Фейсбуці, з таким хорошим днем, як днем радіолюбителя. Празнує більше як 15 країн світу. Це дуже гарний день, день радіолюбителя. Так. Можете все це почитати. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, всього найкращого. Успіхи вам у вашій роботі, усьому. В експериментах, не лише в експериментах, а у різних там зробленнях якихось там підсилювачів, імпульсних блоків живлення. Що далі? В ремонті і так далі. Успіхів вам бажаю у цьому всьому. Щоб у вас все було гаразд, все супер. Ну що ж, це таке було невеличке привітання всіх моїх підписчиків моєї групи ВКонтакті в Фейсбуці. Також, мабуть, що буде це привітання і на друзі.ua. Це українська соціальна мережа. Про це ви можете почитати в інтернеті, що це за така соціальна мережа. Ну що ж, і не забуваємо, як завжди, підписуватися на канал, також і в групу ВКонтакті в Фейсбуці, також на мій канал. Якщо відео сподобалось, ставимо лайк. На все добре, до нових зустрічей, до нових відео. До побачення, зустрінемося вже в наступному відео. І надіюся, що то відео вже буде нарешті про імпульсний блок живлення або щось хороше.